За словами начальника міського відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Василя Данчака, 5 лютого члени комісії міста та області, які займаються питанням готовності медзакладів до прийому хворих з коронавірусом, перевірили інфекційні відділення в двох лікарнях Тернополя. Це лікарня швидкої допомоги та міська дитяча лікарня. Саме там надаватимуть допомогу хворим на коронавірус, каже Василь Данчак. Комісією виявлено зауваження щодо централізованої поставки кисню, належної ефективної роботи вентиляційної системи, а також проведення роботи над вирішенням питання забезпечення апарату штучної вентиляції легень та забезпечення достатньої кількості засобів індивідуального захисту. В цих двох інфекційних відділеннях вже було додатково закуплено респіратори, маски, швидкі тести на грип, пульсоксиметри та інші спеціалізовані засоби. На даний момент замовлено додаткові засоби індивідуального захисту і медикаменти, а саме одноразові костюми біозахисту, респіратори, захисні окуляри, рукавиці, дистанційні термометри, тонометри, щоб забезпечити 10-денну потребу засобів індивідуального захисту. Головний лікар лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський розповів, чи готове інфекційне відділення медзакладу до прийому хворих. На відсотків 80 готове до прийому хворих із коронавірусом. Щодо апарату штучної вентиляції, то нами розпочато процедуру тендеру, вона відповідно до термінів може бути завершена через 2 неділі, але якщо виникне така необхідність в штучній вентиляції, то в лікарні є 2 апарати штучної вентиляції в реанімаційному відділенні, ми готові перемістити їх в інфекційне відділення. По підведенню кисню також сьогодні якраз ми отримали проектно-кошторисну документацію, вартість робіт буде становити 108 тисяч. Виконавець робіт обіцяє нам зробити на наступному тижні, на протязі 2-3 днів, тобто понеділок-вівторок вони обіцяються розпочати роботи. Директорка обласного виробничо-торгового аптечного об'єднання Наталія Марків каже, наразі в усіх аптеках Тернополя немає засобів індивідуального захисту – це маски та респіратори. Коли ми отримували ті маски у кількості 2000, це буквально потреба була один день. Навіть на день не вистачало на аптечні заклади. Тому на даний момент абсолютно засоби захисту відсутні. Добре, а що кажуть оптовики, постачальники? Як швидко вони можуть їх поставити? Можемо чекати їх завтра, через тиждень? Вони взагалі в Україні є? І хто займається? Немає. Абсолютно. Якщо звертаєшся до оптовика, кажуть, немає, ми не можемо вам навіть визначити, в які терміни ці засоби захисту будуть поставлені. Заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Тетяна Скарлош каже, маски та засоби індивідуального захисту на область мають виділити з резервного фонду Міністерства охорони здоров'я. Я думаю, що це буде до кінця тижня з Дніпра. Це будуть вироби медичного призначення і засоби індивідуального захисту. В першу чергу вони будуть розподілені на наші опорні заклади, тобто це є заклади міста. Станом на сьогодні прорахована ця потреба по закладах, які опорні будуть надавати першу чергу тільки на засоби індивідуального захисту, це 6,5 мільйонів. Якщо ви тільки сьогодні плануєте виділяти гроші, то це буде в кращому випадку. Може, на Пасху. Ні, гроші мають виділитися з резерву, тобто виділяється, не чекаючи сесії. Заступниця начальника міського відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Ольга Ярмоленко розповіла про цілодобову гарячу лінію, яка працює в Тернополі. 098-44-15-981. Цей номер телефону розміщений на сайті міської ради, на сайті відділу охорони здоров'я. Ну, поширюється і на телебаченні. Алгоритм дій цього номеру. Працівники знають, туди можуть звернутися всі, хто приїхав з цих 38 країн і не знають, що вони повинні зробити. Також у Тернополі працюють 2 бригади медичної допомоги, які виїжджатимуть на виклики, пов'язані з можливим виявленням коронавірусу. Такі випадки, якщо вони все-таки будуть, тут вже вони не йдуть як екстрені. І йде мова не про швидкість доставки пацієнта, а про правильність доставки пацієнта з підозрою на коронавірус. Отже, бригада повинна виїхати вже відповідно оснащена в протиепідемічному костюмі. На засіданні міський голова Сергій Надал дав розпорядження розмістити інформаційні плакати про коронавірус та правила профілактики цієї інфекції на рекламних щитах у громадському транспорті Тернополя та інформаційних моніторах. Також він дав розпорядження перевізникам проводити дезінфекцію транспорту та закупити для водіїв індивідуальні засоби захисту. За словами Сергія Надала, в Тернополі продовжили заборону на проведення масових заходів у приміщеннях. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.